В окупованому Криму знову обшуки. Сьогодні працівники ФСБ вдарилися до помешкання родини Аблямітових у селищі Азовському поблизу Джанкоя. Після завершення трусу Абляліма Аблямітова, його вагітну дружину, забрали до управління ФСБ у Сімферополі. До них поїхав адвокат. Пізніше жінку відпустили, однак додому вона досі не повернулася. З родиною чоловіка залишилася півторарічна дитина подружжя. Під час обшуку батькові Абляліма стало зле, до нього викликали швидку. По обіді самого Абляліма відпустили, забрали в нього телефон і ноутбук. Чоловік пов'язує такі дії з тим, що знайомий з людиною, яка перебуває в розшуку.